Всім привіт! Привіт! Знаходимось на ставочку в сосновому лісі. Там вон грибники на тій стороні. Грибочки збирають. Крайній гір шукай. Да. Пошукаємо зараз ту щуку на цьому ставочку. Ставочок йде без річок, живиться виключно джерелами. Раніше тут глибина була 9 метрів, зараз приблизно 4-4,5, до 5 метрів. Я ловити сьогодні буду на ультралайт з Aliexpress, а жінка на Favorite X1. Ось це набір, на який буде ловити жінка. Блешня Бух, блешня Україночка в кольорі світлофор. Це одна із недавніх приманок, яку робили для теста, треба тестувати. Блешня Мепс. Це оригінальний кастмастер американський, БУ купував. І копія на цей кастмастер із бабіту. Бачите, яка вона покусана. Тобто один із найкращих кольорів. Ось це мій набір, на який буду ловити. Оця коливалочка я робив в січні. Щуку ловили з-під криги. Цикада суперуловиста, підписники знають. Це циклоп, вагою 3,7 грама в прошлому році робив. Він всередині з вольфрамовою кулькою. Блешня ман'ячка відомого українського майстра, яку я не можу розловити 2 роки. І нова блешня. Ось таку зробив. З такими пропелерами, пелюсками, які обертаються в різні сторони. Це одна із приманок, яку буду нових тестувати. До речі, з приводу цієї вертушки, ман'ячки, це поліглот у мене вагою 5 грамів. Дуже уловиста вертушка, як говорять, і на форумах читав, і в нас, хто в місті рибалив. Але, що говорю, останні 2 роки в неї взагалі відрізало покльову повністю. А так то вона обловлювала мепса з великим відривом. Не знаю, чому я не можу розловити її. Гра в неї класна. У мене була покльовка. Ударило в мою сторону. Ослабило нитку. Що думаєш, ні? Ну давай звідси хоча б покидай. Я сезон рибалки, купання не хочу ще відкривати. Ну що, тоді їдемо на той ставочок, там де ми зазвичай рибалимо. Не втрачаємо часу. Є? Угу. Вгадайте з першого разу на що? Да? Що з першого закиду? Це Юля поміняла зараз на кастмастер, ловила, не клювала. І поставила... На україночку ловила. На україночку? Да. І поставила буга. І одразу хлабись і є. Щупак, борзий щупак. Блін, я опять заглотив. Так як це його, щоб обережно витягнути ту блешню? І прямо в жабрах буде. Ось на таку блешню клюнула щука. Жовтик. На цикаду циклоп була покльовка, там щукенція була. Капець. Дивіться. Гачок розігнувся. От тобі китайські гачки. Тут я здешевив, ставив не нормальні, не японські, а китайські. От і поплатився, розігнувся. Зараза. Та що це гачок, подивіться. В мене навіть чайка регоче. Так все, ніяких китайських гачків. До речі, посилання, де я купую нормальні японські гачки по хорошій ціні, я залишу в описі. Трійники я маю на увазі. А тепер треба нормальні одиночні знайти. Це не діло. Поставив я трійничка на цю цикаду. А гра вже не та, не грає воно так. Що ж ти будеш робити? Ой-ой-ой. Треба гарні гачки знайти. Болта. Треба розловити його теж. Болт. Там полторашка. Там полторашка йохарний була. Що? Блін, вона болта відкусила. Ні. Я не побачив спочатку, що вона відкусила. У мене ж тут флюрик 0,2. А саме головне, я шаблон не зберігав тут. Того пелюстка. Ну ти ж на відео його знімав, як... Ну так. Кстати, покажу вам лайфхак в следующий раз, як я свої снасті, які я не встиг зберігати шаблон, як можна дуже точно повторити. Мене дуже багато підписників просили, хто також робить свої снасті. Так, дивіться, наприклад, ось цикадка. Ставимо її. Наприклад, я знаю, що в неї довжина 3 см, тобто 30 мм. Достаємо телефон, робимо фото приманки. Наприклад, взяли з магазину приманку, поставили на стіл і зробили фотку. Далі заходимо в цю фотку, зажимаємо качельку громкості донизу і кнопку блокіровки. Щелк. Зробили знімок екрану. Заходимо в редактор. Ось у нас знімок екрану. Далі беремо і убільшаємо, уміншаємо. Тобто ми можемо тепер поставити листок бумаги і точно по контуру обвести нашу приманку. Наприклад, ось 30 мм. Заміряли лінійкою, щоб було 30 мм. Ставимо листок якоїсь бумажки, обводимо, вирізаємо і переносимо на латунь. Ось так я виходив з ситуації, коли я загубив приманку, яка була в одному екземплярі. Циклоп мовчить? Мепс циклоп. А, да. Мовчить? Давай в мене другі. У мене теж він не дуже ловить той великий циклоп. У мене є менший, зараз тобі дам. Ми вже на того і циклопа практично не ловимо. Наші саморобки навіть краще деякі ловлять, ніж в магазині. Я не хвалю, а говорю так, як є. Юля, ну попробуй цього шваблера. На. Вона йде, кстати, на дно і вона дуже тяжка. А ота, помніш, блісна, що ота? Ця? Ота, так. Давай спочатку оцю. А давай ти теж мені цю дай. Та ти мені цю злови, качура. Ти качура? На качура пробуй. У нього дуже класна гра теж. Та хватає цих блешень. У мене ще двійка штука є. То взагалі гра бомбезна. Заводиться на мінімальній проводці. На тобі, в общем, цю ще коробку. Пробуй, пожалуйста, цього. Викидай тому мепса. Десь валяється. А, це україночка. Це тебе на неї була покльовка зараз? Угу. Що-то не хоче. Також була покльовка і на приманку гець, але щука відчепилась. Щоб не робити ще окреме відео, відправляємося в майстерню, зробимо риболовного болта. І так, як зробити шаблон по моєму відео? Відкриваємо приманку, яку я робив. Тут третій риболовний болт версії 3.0. Шукаємо той кадр, де видно, як приманка виглядає. Збоку. О, ось. Ще раз клацаємо, щоб убрати лишні елементи. Зажимаємо цю качельку громкості і блокіровку екрану. Робимо знімок. Все, знімок зроблений. Появляється така штука, нажимаю сюди. Беремо болт М6х20, переставляємо. Заходимо в якесь темне місце, ставимо зверху папірець і обводимо по контуру. Також можна зразу, щоб потім не гадати, зробити місце під отвори. Тут на приманці видно, де вони. Перше і друге. Далі що ми робимо? Вирізаємо цей шаблон з паперу, переносимо на оцинковку 0,5, свердлимо отвори, в болту пропилюємо паз, в той паз впаюємо цей пелюсток, далі фарбуємо, лакуємо і на рибалку. Тільки дивись за вершинку, акуратно бери, бо зламатися може. А ти що, поведеш сюди? Та не знаю. Ні, навіть є, так? Що це було? Блін, я сам чуть кирпичі не... Це була качка, яка сидить на яйцях. Трендець. Не трогай гніздо, пішли. Ой, дивіться, скільки яєць, ё-моё. Ну вона відкажеться від них, якщо ти поліз. Я знаю, боже, хочу раз. А ну почекай, ще почекай, зараз я прийду подивимося. Тільки руками не трогай яйця. Яєчка. Руками не трогаємо. Підемо звідси. А скільки їх там внутрі? Не. 2, 3, 6, 9, 10, 11, 12 яєчок. 12 яєць. Є, пішло. А тепер пішла на другу сторону. Все-таки не зря я лазив по цим кушарям. Оу. Да. Мій бандероболт врятований. Ну, покльовка була. Доганяй, доганяй, давай. Догнала. Та не юхарний бабай? Чого? Чого я зливаю щуку? Цікаво, а спінінг може зливати щуку? Гачки там як лезо гострі. Так, ставлю я жінці цикаду. Колір український загартований. Ну давай, Юля, покажи контент. Часом в мене реально цей спінінг ультралайт китайський зливає. Але раніше наче не зливав. З жінкою йшли, якусь траву цікаву надибали. Хто знає, що це таке? В чому прикол, що береш таку робиш? Капець, такого ще не бачив. Тут є вон скільки цієї трави. Налякали. Давай, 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 йди сюди. А? Я ж на сома хочу. Та ти що? Оце дякую. Правда, у нас з завтрашнього дня такі опять дожді, лівні передають. Ось тут дві качки як вилетіло, я так налякалася. Боже, яка ти лякана. Переслідують ті качки. Будеш ночі просипатися в холодному поту, да? Я тобі зроблю такого кря. Перебрався я на річку Південний Буг той самий день, 8 квітня. То, що так багато холостих покльовок було, на таке ми вже попадали. Це у щуки нервні дні, так сказати. Це коли вона атакує приманки закритою пащею. Ми пару років назад на таке попадали, я вже і забувся, чесно скажу. Теж не могли поняти чого. А потім все-таки декілька щук, то піймали, то трійники були за бок. Покльовок море, вона, виходить, сприймає приманку не як жертву, а як конкурента і атакує закритою мордою. В принципі, це не новинка, це вже говорили не раз в других відео на Ютубі. От ми попали на такий момент. А зараз хочу окунця половити на цикаду, якщо він буде брати. У нас зараз на Бугу щось взагалі нічого не клює. Сьогодні тест півдня провів. Хотів карасика піймати. Карасика я і донку взяв одну і поплавок. То взагалі ноль. Навіть плотва не клювала. Це що? Вертушка, блін. Ну, то це ще й непогано, де? Мепс. Ну, щоб те щось не спіймав, це такого бути не може. Я хочу що-небудь витягнути. Ну да. Диви, та ти що? Да, з флюриком, з вертлюжком. Хоч бери та й став. А чого ні? На цьому я буду завершувати свою рибалку. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео. Водичку сьогодні ГЕС під вечір пустив. Може рибки це і не подобається. Хто його знає. Ну нічого, завтра вечірком теж прийду, протестую декілька приманок. Всім пока.